Напередодні Дня захисника та Дня українського козацтва в Діврівському клубі відбувся звітний концерт. Концертну програму відкрив дитячий хореографічний колектив «Сонечко», керівник Ірина Олександрович. Не питай мене, чи любов мене, не карай себе такою карою. Не питай мене, чи любов мене, не карай себе такою карою. Начальник відділу культури, релігії, молоді та спорту Тетіївської міської ради Аліна Дідковська привітала присутніх в залі та відзначила кращих працівників клубу. Від імені міського голови Руслана Володимировича Майструка і голови об'єднаної територіальної громади та особисто від себе я хочу привітати вас із чудовими прекрасними святами, які ось-ось нагрянуть у вашій прекрасній оселі. Нехай вам, шановні дорогі чоловіки, кожен день не тільки це свято приносить у родину здоров'я, злагоду і добробут. В ході звітного концерту до уваги глядачів було представлено різноманітну жанрову концертну програму. Ой, тримай, і ніколи не відпускай мене. Ой, тримай, я люблю ще тебе. Забувай, всі, кого зустрічав до мене, ти і тримай. Мою руку не відпускай. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю. Досить високий рівень виконавської майстерності показали аматори сцени Дібрівського клубу, що не залишилось непоміченим глядачами, які дякували артистам щедрими оплесками. Хай бурне небо усміхається, промічниками сонце грається, лісніє громами калина, це рідна серцю Україна. Живої білий світ, в якому розквітають чорні квіти.